Військовослужбовці за позивними Мося та Беркут з посмішкою згадують про свій перший бойовий виїзд. Кажуть, на початку було лячно, тепер страх минув. Воюють від початку повномасштабної війни Росії проти України. Перший раз, як виїжджали, було дуже страшно. І коли вже почали працювати, і коли поклинули у нас трошки кулемети, мій навідник сів і почав молитися. Поряд почало з нами лягати. Ну і ми всі дружно в Петері сиділи, почали трохи також молитися. Вірили. Командир запитує, ну, тишина в Петері така настала, і командир запитує, ти тут? Я кажу, так, тут, а чого ти мовчиш? Каже, я молюсь. Каже, я зрозумів. Коли військовослужбовці з'являються часто, ремонтують техніку і далі в бій. Показують і розбиті бойові машини окупантів. Попадання Жевеліна. До побачення. Він другий такий же ще клієнт. Відбиту і вцілілу техніку російських військових переобладнують для потреб наших бійців. Ось це от руська НТЛБ. Тут от була надпись «З», як ви бачите, якраз її синім цветом, скажімо так, цветом прапора отремонтували. Тепер машина служить для медевакуації наших ранених бійців. Показують і зруйновану окупантами церкву в одному із сіл області. Вот вам, ребята, результаты русского мира. Это люди, которые верят в Бога, ходят в церковь, снимают хорошие картинки. Самое плачевное всегда, так как мы живем специально, как бы не возле местных жителей, да, когда вот едем на боевую позицию выполнять боевую задачу, смотрим, как разбиты людей дома и понимаем, что это наживали ну, не один год, да, что люди трудились на этой земле, выращивали какие-то продукты, да, и так далее, и тому подобное. Или как едем по селу и видим, как стая кабанов бегает, и понимаем, что кто-то их выращивал, они чьи-то были. Или вот как в Полтавке была история, ферма полностью, получается, отара овец, много свиней, все бегают, ну, их никто не трогает. Как бы и понимаешь, что как бы это был чей-то бизнес, да, как бы люди с этого зарабатывали, кормили семью, а теперь непонятно где они, непонятно что с ними. Ну, скорее всего, они выехали, да, на подконтрольную Украине территорию, да, и ну, понимаем, что в этой войне с этими, как бы из-за этих русских уродов, по-другому не назову, у людей одни проблемы. Запорізький військовослужбовець Нацгвардії України з позивним «Мажор» теж з першого дня повномасштабної війни на фронті. Каже, захищає рідну землю і робитиме це до кінця. Йдемо тільки вперед, русські нормально копались, вперед уже бояться йти. Викапують окопи, як шутять мої сослуживці, як дома в Мелітополі, тобто капітальні, двохетажні. Беремо посадку за посадкою, уверенно йдемо вперед. Бояться нас? Да, боятся, убегают, но и подкрепление дают, не хотят отдавать занятые позиции. Но что делать? Это наша земля. Как бы мы ее никому не дадим. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя.